Надвор'я на території Білорусі в суботу, 16 червня, буде визначати малорухомий атмосферний фронт. По заході відчується уздіяння поля повищеного атмосферного тиску. Увага! У особних районах по усходній полові країни чекаються навальниці. У Бресті без істотних опадків, ночна температура повітря плюс 12, денна плюс 26. У Гродні істотних опадків не прогнозується, уночі плюс 12, у день 24 тепла. У Вітебську часом дощ, махчима навальниця, уночі плюс 11, у день 18 вищий за нуль. У Могильові часом дощ, махчима і навальниця, уночі плюс 12, у день плюс 20 градусів. У Гомелі часом пройде дощ, махчима навальниця, уночі плюс 14, у день 26 градусів тепла. У Мінську часом невеликий дощ, ночная температура повітря плюс 12, денная 18 тепла. У ближайшие дни у столицы махчимы короткочасовый дождь, навальница. Температура повітря у неделю 23 градуса тепла, у понеделок плюс 25. Надвор'я у сусідніх країнах. У Москві плюс 24, в Вільнюсі 21 тепла, у Києві плюс 27, у Варшаві плюс 23 градуси. Надвор'я в Західній Європі. У Парижі плюс 19, в Берліні плюс 24, у Вені і Римі так само 24 градуси тепла.